Вітаю! В ефірі новини на телеканалі «Центральний». Про головне на 19-го розкажу вам я, Ірина Овчаренко. Сьогодні у випуску. Відсьогодні в Україні на Полтавщині стартував п'ятий етап вакцинації. Українці накопичують борги. За що платити найважче? На Полтавщині запрацювала літня польова археологічна школа. Відсьогодні в Україні на Полтавщині стартував п'ятий етап вакцинації. Про готовність області до проведення відповідної роботи голова Полтавської облдержадміністрації Олег Синягубов і директор департаменту охорони здоров'я ОДА Віктор Лисак розповіли сьогодні журналістам в обласному центрі вакцинації. Полтавщина розпочала п'ятий етап вакцинації населення проти COVID-19. Відсьогодні щеплюватимуть усіх охочих віком від 18 років. При цьому пріоритет надаватиметься вразливим групам населення, зокрема людям віком від 60 років та людям із супутніми захворюваннями. Від сьогодні офіційно вся Україна і, зокрема, Полтавщина переходить до п'ятої черги, п'ятої хвилі вакцинації. Що це означає? Це означає, що ми будемо щеплювати абсолютно всіх охочих віком від 18 років. Значить, у нас від сьогодні працюють, ну фактично від учора, працюють 5 пунктів щеплень у найбільших містах. Це Полтава, Кременчук, Клубни, Горішні, Плавні та Миргород. Значить, вони у нас працювали поки що в такому експериментальному режимі по суботах та неділях. Від сьогодні вони вже офіційно будуть працювати 7 днів на тиждень. У цих пунктах є вакцини Pfizer та CoronaVac. Вакцин у Полтавській області достатня кількість. Також триває щеплення організованих колективів вакцинами AstraZeneca та Moderna. Вони теж надійшли у достатній кількості. Ми з організованими колективами працюємо. На початку була їхня можливість записатися програм дії. Вони стояли в черзі очікування і активно ними працюють. Це близько 200 колективів, але по нашим даним це 1500 колективів, які ми зобов'язані об'їхати, запропонувати їм щеплення. Постійно, щоденно ведеться ця робота. Олег Синягубов зазначив, на апаратних нарадах головам територіальних громад наголошують, що відповідальність проводити комунікацію стосовно необхідності вакцинації лежить і на їхніх плечах. Також він наголосив, що в області активно моніторять роботу всіх 93 пунктів щеплення, які розташовані в амбулаторіях регіону. У майбутньому їх планують створити більше. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». Українці накопичують борги. За що платити найважче? На початку 2021 року в єдиному реєстрі боржників було зафіксовано 5 мільйонів 100 тисяч боргів. Станом на липень українці заборгували вже 5,85 мільйона гривень. Тобто сумарна кількість зросла майже на 15%. Про це повідомила прес-служба платформи для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Згідно з чинним законодавством, потрапляння до єдиного реєстру боржників може накласти на боржника ряд обмежень, таких як заборона на виїзд з країни, блокування грошей на рахунках у банках і заборона відкривати нові рахунки, заборона на продаж і покупку авто і нерухомості, стягнення заборгованості з усіх офіційних доходів. За перші півроку 2021 року в єдиному реєстрі боржників України з'явилося понад 700 тисяч нових боргів. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що найвище зростають наступні категорії заборгованостей: стягнення коштів, тобто борги фізичних осіб за кредитами, а також перед компаніями та організаціями. Кількість таких боргів зросла на 20,4% за півроку, плюс 244 тисячі боргів. Заборгованість з оплати комунальних послуг – зростання на 21,2% за півроку, плюс 73 тисячі боргів. Борги у справах про адміністративні правопорушення – зростання на 19,6%, плюс 158 тисяч боргів. Найбільші категорії за кількісними показниками – стягнення коштів на користь держави, заборгованість перед банками, компаніями та організаціями, а також штрафи за порушення ПДР. Нацполіція збільшить кількість патрульних екіпажів на найбільш аварійних ділянках доріг. Крім того, у вихідні та святкові дні до несення служби залучатимуться додаткові наряди поліції. Про це заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич повідомив на селекторній нараді за участю керівників поліції в областях. Деталі у сюжеті. У літній період підвищений рівень травмування, зазначив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. Тож відомство розпочинає комплексні профілактичні заходи щодо безпеки дорожнього руху. Хочу наголосити щодо активізації роботи
даному напрямку та забезпечити відповідний контроль за дотриманням водіями автобусів правил дорожнього руху і правил перевезення пасажирів, а також здійснення контролю за дотриманням перевізниками, водіями та пасажирами правил щодо карантину людей, зокрема дотриманням ними протиепідемічних заходів. Олександр Фацевич додав, що наразі громадяни масово їдуть на відпочинок. Тож питання безпеки дорожнього руху вкрай актуальне. Відтак, на найбільш аварійно-небезпечних ділянках доріг, зокрема державного значення, збільшиться кількість екіпажів патрульної поліції. Заступник голови Нацполіції також наголосив, що поліцейські активізують роботу у цьому напрямку і надалі виявлятимуть та документуватимуть порушення законодавства у сфері пасажирських перевезень. У межах компетенції спільно з представниками Укртрансбезпеки забезпечити здійснення посилених заходів габаритно-вагового контролю. І ці заходи зараз дуже актуальні, треба разом з підрозділами Укртрансбезпеки на місцях спланувати і залучити достатню кількість нарядів патрульної поліції, патрульних поліцейських для контролю. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький зазначив, що впродовж місяця у державі триватиме комплекс заходів під умовною назвою «Безпечні автомобільні дороги». Анна Ружін, телеканал «Центральний». СБУ затримала першого офіційного пірата в історії України. Чоловік захопив судно в Індійському океані і вимагав викуп за його звільнення. Це перший випадок в історії України, коли особі повідомлено про підозру у піратстві. За інформацією СБУ, піратом виявився житель Миколаївщини. Він влаштувався у міжнародну компанію, яка займається охороною комерційних суден від піратів. Втім, замість того, щоб охороняти човен, чоловік сам захопив його. Погрожуючи зброєю капітану корабля, зловмисник заявив команді, що він вимагає зміни курсу судна та грошову нагороду у 500 тисяч доларів. Почалися перемовини із менеджерами компанії судновласника, які тривали 4 дні. Представникам судноплавної компанії вдалося вмовити пірата здати зброю та розблокувати човен за 6 тисяч доларів. Але коли зловмисник повернувся на плавучу базу охоронної компанії, він захопив її арсенал і почав нові перемовини. Цього разу вимагав 100 тисяч доларів, інакше погрожував викинути всю зброю за борт. Пірата вдалося затримати уже в Україні. Наразі йому оголошено підозру за частиною 1 статті 446 Кримінального кодексу України, тобто у піратстві. Під Полтавою розпочалися літні збори спортсменів. На навчально-тренувальний збір з'їхалися теквондисти різного рівня, кваліфікації та віку. Але їх об'єднує любов до цього виду спорту. Збір триватиме 10 днів у селі Климівка. Спортсмени житимуть та тренуватимуться під пильним оком досвідчених профі. Деталі у сюжеті Анни Ружін. Микола Кириленко вже 9 років займається теквондо. І на тренувальних зборах хлопець уже традиційно. Це дає великий дуже прорив у знайомстві з теквондо. Перемоги їх немало, так вже є КМС, так чемпіон Полтавської області. Ну, мрію, звісно, на більші досягнення. Ранок розпочинається з розминки, спортсмени розігріваються і виконують різні вправи. А далі все за розпорядком. І так, майже півсотні спортсменів будуть жити 10 днів і готуватися до змагань. Сьогодні ми починаємо перший день тренувок. Це навчально-тренувальний збір в рамках підготовки до Кубка Полтавської області. І у нас предстоящий турнір, який ми проведемо в Полтаві, це всеукраїнський рейтинговий турнір «Кращий з кращих». От. Ну, крім цього, ще будуть і соревновання на виїзді, тому виділи необхідність проведення такого збору, щоб діти оздоровились, набрали сил. Тож сподіваються і на високі результати спортсменів з Полтавщини на найближчих змаганнях, які плануються на жовтень. Весну-літо спортсмени не сиділи, склавши руки, а завойовували перемоги. У нас є чемпіони і призери чемпіонату України, який проходив в апрелі місяці. От. І двоє наших спортсменів виконали, це із Полтави, виконали нормативи мастера спорту України. От. Це Козірод і Аміна Бакаєва. От. І з Кременчуга дівчинка, вона стала чемпіонкою України. От. Теж виконала норматив мастера спорту. Дуже приємно, це дуже хороший результат. Збори безкоштовні, тож будь-який спортсмен, який займається теквондо ВТФ, може заявити про бажання стати учасником. І у федерації розглянуть це питання. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».
На Полтавщині відкрила військово-патріотичний табір «Діброва». Близько 50 школярів Новоселівської ТГ Полтавського району стали учасниками цього пізнавально-розвиваючого проєкту військово-патріотичного спрямування. Захід відбувався за ініціативою підтримки керівництва Новоселівської територіальної громади, ГО «Всеукраїнська спілка учасників АТО, бойових дій та миротворчих місій». Групи з військово-патріотичного виховання при Раді сприяння імплементації реформ Міноборони України, командування військових частин гарнізону. Про це повідомляє Полтавський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Програма польового вишколу передбачає заняття з тактики, топографії, інженерної підготовки, організації несення добового наряду, проведення військово-спортивних змагань. Упродовж першого дня учасники збору знайомилися зі зразками військової техніки, озброєння і військового спорядження, наданого командуванням 179-го об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку. На відкритті військово-патріотичного табору «Діброва» в ході першого дня учасники табору знайомилися з військовою технікою, озброєнням, спорядженням, засобами зв'язку. Це все було після офіційної частини. На офіційній частині вони отримали привітання, побажання гарно провести час. Даний проєкт не єдиний в Полтавській області. Саме цей табір «Діброва» відкривається вперше. Сподіваємося, що він буде функціонувати щорічно, якомога довше. Інтригуюча боротьба за медалі тривала упродовж п'ятих ювілейних змагань із веслування на човнах класу «Дракон». Вони були присвячені Дню працівників металургійної та гірничо-добувної промисловості. Про святкову атмосферу та спортивну боротьбу під час заїздів на затоці «Барбара» поблизу Горішніх Плавнів дивіться далі у сюжеті. Змагання із веслування на човнах класу «Дракон» на призи «Ферекспо» зібрали 9 команд із 4 міст – Горішніх Плавнів, Кременчука, Полтави та Черкас. Найбільше представництво було у господарів змагань – 6 команд. Дві з них – ДЗФ та гірничий цех – стартували вже у першому заїзді на дистанції 200 метрів і у суперечці з гостями із черкаської команди «Кайман» вибороли путівки до наступного раунду. Перший заїзд трохи тяжеловато, хоч і тренувалися, і готувалися, але все одно з Божою допомогою потихонечку, по-моєму, ми виграли. По-моєму, ми прийшли перші. Дуже велике хвилювання. Це факт. У другому заїзді визначився фаворит змагань – команда «Автотранс» із Полтави, яка фінішувала першою у суперечці з дійсним володарем Кубка змагань пам'яті Олександра Литвиненка командою «Фітхаус». Крім того, гості з Полтави показали кращий час за підсумками попередніх трьох заїздів. Для учасників змагань серед драконів старти на «Барбарі» – не тільки суперечка за медалі, але й справжнє свято. Всем желаем сегодня побед, хорошего настроения. Вы посмотрите, какой замечательный праздник сегодня сделали. Здесь у нас сегодня и аниматоры для деток, и для взрослых концерт будет. Это просто праздник. А праздник для нас, спортсменов, что мы можем поучаствовать во всем этом и выиграть, победить, что-то доказать и вообще посмотреть и себя показать. Фінал на дистанції 200 метрів вийшов дуже напружений. Переможцем тут стала команда «Автотранс» з Полтави, а ось долю другого місця визначив фотофініш. У підсумку «Фітхаус» став срібним призером, бронза – у виконкома. Дуже цього разу дуже сильні конкуренти, дуже підготовлені, але ми задоволені результатом. Наша команда найкраща, я вас дуже люблю. Кожне тренування намагаємось не пропускати, адже ми розуміємо, наскільки сильна конкуренція йде. І оці емоції, завдяки і їм, в тому числі, нам доводиться так гарно виступати. Надалі відбулися заїзди на дистанції 1000 метрів. Шанси на перемогу тут були у всіх команд. Але все ж таки цю дистанцію знову виграла команда «Автотранс». Друге місце у веслувальників ДЮСШ номер 3. І третіми стали представники команди «Фітхаус». Ребята все старались, все молодцы, уделили максимально много сил, времени для подготовки к этим соревнованиям. Ну и показали, так сказать, лучшее свое время на этих соревнованиях. Улучшили время с тех соревнований. Абсолютним переможцем змагань стала команда «Автотранс» із Полтави, яка виграла усі дистанції, була кращою за підсумками двох стартів. Переможець та призери отримали медалі, кубки, дипломи та подарунки від «Ферекспо». Анатолій Васевич, телеканал «Центральний». Вчора
Гора на унікальному археологічному об'єкті культурної спадщини України, найбільшому укріпленому поселенні Європи доби раннього залізного віку, 8-3 століт до нової ери, в Більському городищі стартував 7-й сезон міжнародної літньої польової археологічної школи. Цього року її учасниками стали студенти, магістранти та аспіранти ряду університетів з Полтави, Харкова, Києва, Дніпра, Запоріжжя, Сум та Львова. І взагалі всі, хто цікавиться археологією, древньою історією України. Унікальний щорічний міжнародний проект «Літня польова археологічна школа», що не має аналогів в нашій країні, був започаткований 2015 року спільно з Інститутом археології НАН України, Спілкою археологів України та історико-культурним заповідником «Більськ». У ньому поєднані наукові, науково-популярні та просвітницькі заходи. В цьому році у нас, як ніколи, багато учасників. Вчора на відкритті їх було там одна людина, сьогодні ще люди під'їжджають, тобто більше 50 чоловік. Як і кожен рік передбачена теорія, тобто лекції проводяться. От вчора ввечері дві лекції було з кіфологів Дениса Гречка, Костянтина Пеляшенка. Екскурсії, наприклад, сьогодні люди їдуть там до Опішні. І зрозуміло, участь у практичних роботах. Практичні роботи будуть на 3-4 локаціях. Це і розвідки, це перевірка в минулі роки проведеної георадарної зйомки, геомагнітної зйомки. Унікальність польової школи полягає в тому, що поряд з молодими дослідниками та науковцями у ній можуть брати участь любителі історії та початківці. До речі, за роки діяльності проєкту до археологічних досліджень долучалися не лише учасники з різних міст України, а й науковці та волонтери з Польщі, Німеччини та США. Цьогоріч нас чомусь, ну це можливо такий новий тренд, до нас приїжджає багато представників IT-сфери, яким дійсно цікава археологія і, можливо, в майбутньому це призведе до якоїсь тісної кооперації. Крім того, частина дослідників з інших галузей знань, наприклад, представники фізико-математичної, приїдуть до школи і не тільки візьмуть участь у розкопках, але і прочитають лекції для учасників. Навчання у школі передбачає участь у розкопках, формування навиків різних видів, фіксації археологічних досліджень, камеральну обробку матеріалів, прослуховування теоретичних лекцій, а також пізнавальні екскурсії Більським городищем та пам'ятками найближчої округи. Умови, в яких зможуть люди працювати, абсолютно сучасні. Певно, навряд чи десь таки знайдуть умови для роботи з технічними приладами на всій території України. І це дасть змогу, в принципі, людям, яким дійсно цікаво в майбутньому на високому рівні працювати в експедиціях, розвиватися самому як археолог, як дослідник. Тож, цей проєкт відкриває унікальні можливості для майбутніх археологів, дає необхідні теоретичні знання і практичні навички, а також передбачає обмін досвідом серед фахівців археологічної справи. Сергій Блаватський, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний». Це була остання новина нашого інформаційного дня. В студії працювала Ірина Овчаренко. Бажаю всім гарного вечора, бережіть себе та будьте здорові. Побачимось в ефірах «Центрального».